Я радий вітати вас на каналі Костянтин Грубич. Хто не підписався, зробіть це негайно, натисніть на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої нові ролики. Сьогодні я вам покажу міровий закусон. Це називається оселедець з грибами. Що ми робимо? Я взяв вже готове філе оселедця, купив. І що? Його треба залити чаєм. Чорний чай. І залишаємо в спокої отак маринуватися, ну, мінімум на 2 години. Але я не сиджу, склавши руки. Я вже відварив, замочив на ніч, потім відварив сухі гриби білі, грибочки карпатські. Їх треба нарізати соломкою. Карпатські гриби з грибної роти мені хлопці подарунок такий до Нового року зробили. Далі. Цибулинку ріжемо півкільцями. Щоб прибрати гіркоту, трішечки замариную. Яким чином? Заливаю окропом. Вже закип'ятив воду. Даю буквально ложку оцту. Ще я зазвичай підсолоджую. Трішечки. Ну, нехай декілька хвилин промаринуються. Час є. Трішечки підріжемо петрушки. Рибка пролежала в такому чефірі 2 години. Зараз я буду її ділити на шматочки. Бачите, такий коричневий колір з'явився на оселедці. Беремо продовгувати такий поломий сок. Гарний. Складаємо цибулю, злили маринад, змішуємо з грибами, трішки солі, небагато, бо ми ж з оселедцем маємо справу, трішечки поперчили, буквально така нотка перцева, вимішали. Гарно, так? І викладаємо шубкою на оселедець. Але це ще не все, панове. А соус? Що нам робити з соусом? Я раджу оливкова олія і буквально чайна ложка гірчички нашої української, в мене вінницька. Змішали і окропили. Ой, гарно, а смачно. І останній штрих на водохреща або просто чудового вечора. Зібралися родиною і покуштували ось такого оселедця із грибами. Усім смачного, підписуйтеся на мій канал, бувайте здорові і бережіть один одного. До зустрічі!